ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Друзі, усім привіт, слава Україні! Ви на YouTube-каналі Футбол 24. Тут мало бути традиційне відео про фентезі АПЛ. Ми з Володою навіть записали його та змонтували, але представники хибної гілки еволюції вирішили вбити десятки цивільних людей у селищі на Харківщині. Тож ми вважаємо недоречним говорити про такі речі у ці дні жалоби. Попри те, ми не могли залишити вас зовсім без відео, адже, як і обіцяли, після сьомого туру повинні оголосити переможців нашої ліги. Отож, Дем'ян Руденко, Євген Стукало і Андрій Павлів – така наша трійка призерів. Вітаємо, хлопці! Нагадаємо, переможець отримає футбольний м'яч, срібний призер – термогорнятко, а бронзовий призер – пауербанк. Для того, аби отримати свої призи, вам необхідно написати на скриньку, вона з'явиться десь тут, плюс я залишу її в закріпленому коментарі. Напишіть, будь ласка, туди своє ім'я, прізвище, звичайно, місце, яке ви зайняли, номер телефону, місто, в якому ви мешкаєте, і відділення нової пошти, на яке вам відправити цей приз. Вітаємо з перемогою. На цьому ми, звісно, не прощаємося. Ми завжди розглядали фентезі як таку можливість психологічної розрядки, яка необхідна зараз абсолютно всім українцям, незалежно воюють вони чи перебувають в тилу. У мене особисто є знайомі, які ледь там не з окопів встигають міняти команди перед кожним туром. І є плани на майбутнє навіть запросити їх в наш подкаст. Я сподіваюся, що нам вдасться їх реалізувати. Поки мені складно сказати, коли саме вийде наш наступний епізод, я думаю, вже після міжнародної паузи. Хай там як, побачимося обов'язково. Бережіть себе.